24 лютого я весь день була на роботі. Все ще якось кожен сподівався, що можливо це просто як страшний сон. Я дуже переживала, особливо перші дні. Я і плакала, було образливо, було боляче. Через тиждень я вирішила, що так, не може бути просто з газетою, ну, щоб забути її і не виходити. І просто почала видавати фронтову газету. Друкувала мені сестра, це безкоштовно, ну, кошти ж на папір були. А розносила я безкоштовно по магазинах, передавала все. Просто всіх попереджувала, що ви почитали і передайте інше. Я вдома, припустимо, готувала матеріали, а на роботі тут холодно було. А тут просто я волонтерством редакції займалася. Я приходила зранку, люди вже мене чекали. Одразу почали люди зносити теплі речі для хлопців, продукти харчування, воду, ну все те, що потрібно було на передовій тим хлопцям, які тільки-тільки пішли добровольцями, яких призвали. Завдяки цьому знайомилася з внутрішньопереміщеними особами, вони розповідали про свою долю. Я потім писала про них на сторінках газети, на сторінках соцмереж. Газета стала більш оптимістичною, тому що якщо раніше ми ставили акцент там на якихось проблемах, які люди розповідали. Зараз люди не звертаються особливо з проблемами, тому що розуміють, що найбільша, навіть не проблема, а найбільше наше горе – це війна. Всі мріють про перемогу. Тому ставлю акцент, розповідаю про гарних людей, які живуть поруч з нами, про волонтерів, про тих, хто зумів знайти себе зараз в цей складний час, про переселенців, які приїхали сюди, внутрішньо переміщені особи, знайшли своє місце під небом.